У Кривому Розі кількість переселенців перевищує 70 тисяч осіб. Багато людей з Херсонщини. Ті, хто має куди повертатись, вже їдуть додому. Хтось із наміром залишитися, а хтось провідати рідних. Дім є дім. Це саме основне, і де б ти не був, а твоє селище – це твоє селище. Там, ну як, вирісти, все твоє, як то кажуть, дитинство там проходило. Ну, от ми такі патріоти. От ми такі українці, що ми хочемо жити там, де ми народилися. Доїхати у звільнені райони Херсонщини можна з Кривого Рогу. З нашого міста тиждень тому почав курсувати безкоштовний автобус за підтримки волонтерської організації «Адра». Виділили соціальний рейс для жінок і дітей, временно переміщених осіб. Также ж инвалиды похилого возраста. Это бесплатный рейс, то есть никто ни денег не берет, ничего. То есть люди говорят, сколько там билет стоит там, и все остальное. Это бесплатно, то есть гуманитарная миссия, то есть от АДР Украины. Люди розповідають, якщо їхати автівкою, дорога вилється в копійчину, тож безкоштовному автобусу зраділи. Втім, кажуть, зловживати добротою не збираються і пропонують зробити символічну плату. Машини їздять 200-250 гривень. Це, ну, за великі гроші. Не кожен може заплатити такі гроші. А автобус – це дуже добре. Безкоштовно – це дуже хорошо. Ну, а якщо і буде якась ціна невелика, то ми згодні платити. І додому будемо їздити періодично. Маршрут пролягає через низку віддалених сіл Херсонщини. Нововоронцовка, Осакарівка, Шевченківка, Хрещенівка, Любімівка, Миролюбівка і Новоскресенська. Це кінечна, там ми будемо в 11:15. І оттуда зворотній напрямок ми їдемо, виїжджаємо в 11:40 і також слідуємо по цьому маршруту, по цим селам, і в 14:40 ми будемо в Кривому Розі. Дорога буває містами, звісно, ужасна, і бампером цепляюся, і брезговиками, тобто стоять і танки розбиті, і міни, флажки стоять. Тобто, ну, дорога буває як би містами опасна. У людей, що зібралися у дорогу, багато планів. Хтось їде розбирати завали, хтось побути якийсь час на малій батьківщині. Головне, кажуть люди, вже є куди їхати. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.